10,5 років в'язниці на тлі абсурдних звинувачень присудили кримському татарину Амітхану Абдулвапову. Окупаційний південний окружний військовий суд Ростова-на-Дону визнав бранця винним у нібито тероризмі та спробах повалення російської влади. В останньому слові Амітхан закликав окупантів негайно відпустити його до дружини та дітей і припинити переслідування. Як вже принято, да, по этим уголовным делам, у нас органами расследования базируется все обвинение на нескольких уже избитых доказательств, это заключение специалиста, результаты каких-то ОРМ, показания засекреченных свидетелей, которые никогда ни орган расследования, ни защита, ни суд не может проверить достоверность сообщенных ими сведений. Вот на вот этих вот трех неподтвержденных доказательствах строится все обвинение. Амітхана Абдулвапова схопили під час масової облави ФСБ у Криму на початку лютого минулого року. Усього за 2 тижні до повномасштабного вторгнення. Струснуло будівлю прикордонної служби ФСБ у Ростові. Це лише у кількох кварталах від конвейеру судилищ над кримськими татарами Південного окружного військового суду. Спершу жителі навколишніх будинків почули потужний вибух, а вже невдовзі полум'я охопило склад на території. Найімовірніше, це здетонували боєприпаси. Майже 900 ФСБшних квадратних метрів перетворилися на суцільну ватру. Вогонь приборкували 60 рятувальників на 25 спецмашинах. Щонайменше один загиблий та 2 постраждалих. Усі співробітники прикордонної служби ФСБ. А там вояки. Вояки, так. Не знаю, на це теракт, не знаю. Наверно, хто десь накосячив. Оборонці Бахмута тримаються попри шалений тиск ворога. Генеральний штаб інформує про постійні штурми міста з 3 боків. Не припиняються спроби росіян оточити наше угрупування, як не затихають і вуличні бої. Готові! Постріл! Ворожа авіація все частіше залітає в місто. За нею полюють оборонці з переносними зенітно-ракетними комплексами. Холодноярівці з 93-ї бригади розповідають, що російські пілоти здебільшого чекають ранку, коли сонце зі сходу сліпить українських бійців. У похмуру погоду потикаються рідко. Буває таке, що вони можуть прикривати штурм, але прикриває в основному їхня артилерія і танки. А так вони по координатам працюють, там, наприклад, там мости якісь там можуть підірвати, там якісь важливі строєння можуть, типу, там вони обнаружили, там якийсь може штаб будь, і вони можуть туди по координатам відпрацювати. Бійці з ПЗРК намагаються уберегти побратимів від атак з неба. Пуск з перевіреною часом ігли виявився вдалим. Точним пострілом холодноярівець на ім'я Алан збиває перший у своєму житті російський бомбардувальник. Українські воїни завдяки надзусиллям стримують навалу російських нелюдів на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Це сотні кілометрів найзапекліших битв російсько-української війни. Російські окупанти готуються до оборони в Криму. Уважно перевіряють інфраструктуру. Про це в ефірі національного телемарафону розповів заступник начальника головного управління розвідки Вадим Скібіцький. За його словами, усі рухи російських військових на території Криму уважно відстежуються українською розвідкою. Окупанти підтримують бойову готовність своїх сухопутних і повітряних сил на півострові. Серед іншого, це
це близько 90 бойових літаків і близько 60 бойових вертольотів. Окремо, за даними ГУР, у Криму створили оборонне угрупування, яке займається зведенням фортифікацій та лінії оборони на сотні кілометрів. Так, класичний підхід, вони вибрали найбільш небезпечні напрямки, де може бути проведена морська десантна операція, і зараз саме там здійснюють підготовку оборонних рубежів. Якщо взяти, це північ Кримського півострова і південні райони Херсонської області на підходу до Криму. Американський безпілотник на глибині у майже кілометр. Окупанти стверджують, що відправили кілька кораблів, щоб чатувати на місці падіння у Чорному морі. Відео з Ріпера, яке опублікували у Пентагоні, зафіксувало момент, коли російський винищувач Су-27 атакує американський дрон-розвідник. Літак двічі пролітає близько до безпілотника. Позаду у сушки – хмара рідини, яку він викидає. Після другого прольоту зображення із камери дрона псується і зникає. Атака сталася у вівторок у 150 кілометрах від Кримського узбережжя. Після трощі у США заявили, що знищили безпілотник і на ньому не лишилося даних, якими б могли заволодіти росіяни. Не виключено, що окупанти захочуть дістати рештки дрона з морського дна. Єдиний російський корабель у Чорному морі здатний це зробити – це 110-літній корабель «Комуна».